Вітаю в ефірі Телекур'єр. В студії новин працюють Світлана Левич та Галина Воротнікова. Сьогодні у випуску про таке. Жителі острова Хортиця борються за гідні умови праці. 8 місяців на місцевій пошті немає води. Клієнти приходять, а у нас така обстановка виходить. Що ти либо каністру тащиш туди з водою, в туалет, извините за выражение, для того, чтобы смыть. И люди все это за этим наблюдают. Ну, это, как бы сказать, негигиенично и вообще нехорошо. Так само и постоянно с деньгами, с посылками, со всем остальным. Руки вот все время грязные. Помыть их хочется, а помыть чем? С ковшика себе сливать приходится. Список доступних ліків невдовзі поповниться новими найменуваннями і міститиме близько 210 позицій. Розширення препаратів доступним лікарствам, це, звісно, буде дуже добре для нашого населення, тому що в основному це пожилі люди, і у них покупати дорогостоящі лікарства – дуже великі проблеми. Обережно, амброзія. У Запоріжжі розпочався сезон цвітіння карантинних рослин. Лучший варіант – це зарані. Обращаться к врачу-аллергологу для того, чтобы не лечить, а предотвратить развитие данных симптомов. ДТП з десятком постраждалих. 22 липня на автошляху Бердянськ-Енергодар за 3 кілометри від селища міського типу Василівка трапилася аварія. Як з'ясувалося на місці події, водій легкового автомобіля «Лада Пріора» не впорався з керуванням, через що опинився на зустрічній смузі, де зіткнувся з маршрутним таксі «Мерседес Спринтер». В результаті водій легкового автомобілю загинув на місці події. 14 пасажирів маршрутного таксі були госпіталізовані до лікарень Василівки та Дніпрорудного. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Чиновники з Дніпра відповідатимуть за масове отруєння дітей у Бердянському таборі санаторію «Лазурний». Від роботи відсторонені очільниця Департаменту соціального захисту Дніпровської міськради Людмила Козловська та начальник управління по роботі з учасниками АТО Сергій Звірко. Подальшу їхню долю вирішить результати перевірки, повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці міський голова Дніпра Борис Філатов. Адже відпочинок для понад 250 дітей бійців АТО з Дніпра закінчився ледь розпочавшись. Минулого тижня 22 з них шпиталізували з діагнозом гостра кишкова інфекція. Всі діти вже знаходяться вдома. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних правил і норм. Спеціальна комісія у складі медиків та правоохоронців виявила значні порушення санітарно-епідеміологічного режиму. Это и при приемке и хранении продуктов питания, это и отсутствие документов, подтверждающие качество и безопасность продуктов питания. Это значительные нарушения выявлены в технологии приготовления блюд, выявлены нарушения в мытье и дезинфекции столовой посуды. Это отсутствие медицинского обследования персонала. 8 місяць без води. Відділення «Укрпошти» номер 17, що в науковому містечку на острові Хортиця, існує на межі санітарних умов. Воду сюди тільки підвозять. Відновити централізоване постачання, а відтак гідні умови праці співробітникам обіцяли місяць тому. Що заважає посадовцям тримати слово в наступному сюжеті? Вот сегодня уже пустые, потому что выходные мы забыли занести, а вот... Питну воду в баклажках співробітницям поштового відділення номер 17 приносять клієнти, які живуть поруч. Технічно щодня підвозить «Укрпошта». Централізоване водопостачання та каналізація не працюють у приміщенні з грудня минулого року. Місяць тому після втручання телекур'єра керівництво підприємства обіцяло протягом 10 днів відновити водопостачання. Однак нічого не змінилося. Клієнти приходять, а у нас така обстановка виходить, що ти либо каністру тащиш туди з водою, в туалет, извините за выражение, для того, чтобы смыть. И люди все это за этим наблюдают. Ну, это, как бы сказать, негигиенично и вообще нехорошо. Так само и постоянно с деньгами, с посылками, со всем остальным. Руки вот все время грязные. Помыть их хочется, а помыть чем? С ковшика себе сливать приходится. Все платежи, все стараемся делать здесь. Очень много старых больных людей, для которых почта – это единственная возможность уплатить, что-либо получить, отправить. У відповідь на черговий інформаційний запит журналістів у Запорізькій дирекції «Укрпошти» повідомили, води немає через бюрократичні формальності, тривають перемовини з водоканалом. Однак ці аргументи лунали ще місяць тому, і комунальники тоді ж дали відповідь. Документів у нас немає, договору теж немає, і підстав подавати до воду теж немає. Здесь не в нашем коммунальном предприятии проблема.
Чимало працедавців користуються тим, що старі правила санітарних умов праці відмінили, а нові ще не затвердили, повідомили в обласному лабораторному центрі. Відтак притягнути посадовців до адміністративної відповідальності важко. Виявляється, що захистити людей нікому, але вони продовжують боротьбу за гідні умови праці. Зруйнований дах, прогнила підлога, а стіни просто тріщать по швах. Так живуть родини запорізьких бійців АТО. В гуртожитку у військовому містечку проживає 40 людей, будівлі понад 80 років і без капремонту. Хто ж відповідальний, дізнавалася Юлія Сенник. Перші промені сонця жителі будинку номер 104 звикли спостерігати не у вікно, а прямісінько в стелі. Шифер частково відсутній, а те, що залишилося, осипається на голови, скаржаться місцеві. Серед 40 мешканців 14 – діти. Батьки із жахом чекають перші зливи, адже можуть залишитися й без такої домівки. Ми живемо десь 8 років. Воно було на балансі Міністерства оборони. Потім Міністерство оборони передало його на баланс міста в 2013 році. І от з 13-го року це городське здання, воно закріплено за містом. Колишньому ліквідатору аварії на Чорнобильській АЕС та бійцю АТО Олександру Лавренюку квартиру в гуртожитку надали в 2013-му. Побачив – злякався. У нас стіни всі, у нас постійна сирість, у нас грибок. Условий для життя ніяких. Дощ йде, постійно мізки підставляють. Хиткий будинок люди підтримують своїми силами. В 2013-му зробили косметичний ремонт. Втім, будівля потребує капітального ремонту. Зі своїми вимогами неодноразово зверталися до міської влади. Обіцяли, що поставлять вже точно на 17-й рік у нас в титульний. От все вже буде. Потім прийшла ця рознарядка, титульний ліст на 17-й рік, і нас там вже не оказалось наше общежиття. Може бути, в 18-му році ми вас, може бути, розглянемо. Хто ж відповідальний за аварійний будинок, намагаємося дізнатися в Шевченківській районній адміністрації. Дом вулиця Воєнстрой 104 знаходиться у комунальному підприємстві «Наше місто». Все, що касаємо аварійної ситуації, яка відбувається, з тої іної степені, ми впливаємо. Помогаем. А вот именно что касаемо уже более, как сказать, плановой, то здесь, наверное, все-таки больше должно определять коммунальное предприятие наше. Після років затища, за дивним збігом обставин, робота комунальників таки зрушила з місця. Одночасно із підготовкою цього сюжету. Днями спеціалісти комунального підприємства «Наше місто» особисто мають перевірити стан будинку. За словами прес-секретаря підприємства Марини Крапко, будинок включили в список аварійних і мають провести в ньому капітальний ремонт у 2018 році. В Україні нараховується близько 70 тисяч бюджетних установ, яким планується надати так звані теплі кредити. Заклади охорони здоров'я, освіти та культури споживають у 2-3 рази більше енергоресурсів, ніж аналогічні установи в Європі. Аби здійснити термомодернізацію такої кількості будівель, держава має витратити близько 8 мільярдів доларів. Таких грошей наразі немає, тому ефективним рішенням стане залучення приватних інвестицій, вважають фахівці. Повернення кредиту відбуватиметься за рахунок економії енергоресурсів. Середня школа в місті Запоріжжя, наприклад, 5 тисяч квадратів, використовує, наприклад, 600 тисяч гривень на централізоване опалення. Ось це перший стовпчик. Далі, до вас приходить енергосервісна компанія і каже, давайте ми вам замінимо вікна, встановлюємо індивідуальний тепловий пункт, утеплимо стіни. Все це вам надасть можливість знизити споживання теплової енергії десь вдвічі. Тобто, ви будете витрачати на теплову енергію не 600 тисяч гривень, а десь 300. З яких ви маєте віддати від 80 до 90%. Продовжує випуск «Короткий огляд інших подій». Двоє людей потонули в Запоріжжі 22 липня. Під час стрибків зі скель в районі Аркового мосту один із компаній підлітків не виплив. Друзі викликали правоохоронців, втім із води дістали вже тіло 14-річного хлопця. Причину смерті встановлять після експертизи, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Інший трагічний випадок трапився на правобережному пляжі. Під час відпочинку з родиною потонув чоловік. Обставини з'ясовуються. 73 тисячі абонентів «Укртелекому» в межах області цьогоріч залишилися без зв'язку через пошкоджені сервіси. Близько 50 тисяч із них поновлено. У Запоріжжі зафіксовано 1200 крадіжок, 210 кілометрів кабелю різних категорій. Відкрито кримінальні провадження стосовно 436, завершено досудове розслідування, повідомляють у Головному управлінні Нацполіції області. Представники «Укртелекому» оголосили винагороду за надання інформації про крадіїв. Дії зловмисників можуть стати загрозою для нацбезпеки.
200 мільйонів євро Запорізькому регіону виділив Європейський інвестиційний банк у рамках надзвичайної кредитної програми. Сприятимуть реалізації 4 проєктів вартістю понад 74 мільйони гривень, більшість із яких у Приморську. Розширення центральної районної лікарні та її ремонт, реконструкція гуртожитку під сімейний будинок, капітальне полагодження загальноосвітньої школи. У Запоріжжі планується будівництво хірургічного корпусу обласної клінічної дитячої лікарні. Допомога діє в усій Україні, як відновлення ключових об'єктів інфраструктури в постраждалих областях та забезпечення належних умов проживання для переселенців і громад, що їх приймають. У Кирилівці невідомі встановили шлагбаум та вимагали платню за в'їзд до Приазовського природоохоронного парку. 20 липня поліцейські отримали 13 заяв громадян. Під час огляду за адресою вилучили металевий ланцюг та написи з вартістю проїзду. Зараз встановлюють коло причетних осіб, відкрите кримінальне провадження. Правопорушникам загрожує штраф від 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або до 2 років виправних робіт чи арешт на строк до 3 місяців. Аналогічна ситуація склалася у Приморському посаді. Місцевий мешканець кілька років брав платню з відпочивальників за в'їзд на пляж. 2 утікачів із Мелітопольського обласного центру соціальної психологічної реабілітації, 13-річного Сергія Смирнова та 15-річного Богдана Пересипаєва, які втекли з закладу 20 липня, знайшли працівники поліції. Тим часом у розшук оголошено жителя Бердянська Савіна Олексія Павловича, 57-го року народження. 5 липня вийшов із дому і не повернувся. Всім, кому відома будь-яка інформація, прохання повідомити до Бердянського міськвідділу поліції чи за номерами телефонів, котрі ви бачите на екрані. Список доступних ліків невдовзі поповниться новими найменуваннями. Реєстр ліків за урядовою програмою міститиме близько 210 позицій замість 160. Виробник – Україна, країни Європи, а також Індія та Ізраїль. На фінансування держпрограми додатково виділено 200 мільйонів гривень. Щоденно в одну із аптек, що у Комунальському мікрорайоні, приходять близько 10 пацієнтів, аби отримати безкоштовні препарати за урядовою програмою. Фармацевт Анастасія Ришкова каже, найчастіше запорізькі пацієнти звертаються саме за серцево-судинними ліками. Віддають перевагу вітчизняному виробнику, адже за заморські ліки потрібно доплатити. Всі залишаються на таку доплату. У нас доплата максимальна була в районі 20 гривень. Бувають іноді перебої з препаратами, так як поставщики не в таком количестве закупают препараты, что их не хватает, потому что препаратов берут очень много по этим лекарствам, поэтому поставщиков бывает иногда перебои. Расширение препаратов по доступным лекарствам, это, конечно, будет очень хорошо для нашего населения, потому что в основном это пожилые люди, и у них покупать дорогостоящие лекарства – дуже великі проблеми. За словами віце-прем'єр-міністра України Павла Розенка, новий розширений реєстр препаратів «Доступні ліки» буде оприлюднений 5 серпня. Туди додадуть близько 50 препаратів. Виробника з Європейського Союзу, 18 виробників з України і 5 світових виробників – це в основному Ізраїль та Індія. На сьогоднішній день вже біля 6200 аптечних установ беруть участь у державній програмі. Загалом у рамках програми «Доступні ліки» близько 3,5 мільйонів людей отримали бажані препарати. Тим не менше, великою прогалиною у програмі є нестача безкоштовних ліків. Деяким пацієнтам доводиться чекати бо декілька тижнів. А от у Португалії на такі випадки існує інша схема компенсації. Пацієнт самотужки купує препарат, а держава згодом компенсує витрати не фармації, а безпосередньо людині. Безкоштовними там є також ліки для гемодіалізу. Існує і 15% знижка для пенсіонерів. Обережно, амброзія. Сезон цвітіння карантинних рослин у розпалі. Запоріжці змушені все частіше звертатися за допомогою лікарів. А комунальники намагаються здолати небезпечну рослину всіма засобами. Про боротьбу з амброзією – наші кореспонденти. Аби здолати алергію на амброзію, з нею слід якомога більше контактувати. Такий незвичний метод боротьби з хворобою винайшов запоріжець Микола Ралик. Розповідає, алергія докучає з дитинства, але тільки у такий спосіб вдається зменшити її вплив. Людина, котра кожного дня вириває амброзію, вона самолікується. Тому що на сьогоднішній день найефективніший метод лікування від алергії – це коли вколюють мікродозу алергена для того, щоб людина почала боротися з нею. І коли приходить вже сезон, людина підготовлена і вона або симптоми слабшають, або взагалі вона їх не відчуває. От таке саме зі мною вийшло, тільки за рахунок того, що амброзію я вириваю кожного дня. Медики ще не радять зайвий раз контактувати з алергеном, а навпаки, при перших проявах алергічного захворювання одразу звертатися за лікарською допомогою. Адже незначні на перший погляд незручності можуть перерости в складні захворювання.
бронхіальну астму та бронхіт. Болеют, к сожалению, и дети, и взрослые. Пациенты обращаются, к сожалению, в период обострения с достаточно выраженными симптомами, которые поддаются уже сложнее лечению. Вот, поэтому, конечно, самый лучший вариант – это заранее обращаться к врачу-аллергологу для того, чтобы не лечить, а предотвратить развитие даних симптомів. Згідно міської програми, прибиранням карантинних рослин мають займатися комунальники. Аби пришвидшити їхню роботу, Микола Ралик готує петицію на сайт президента України. Є завдання конкретним керівникам, що такі якісь амброзії мають бути без якісь території мають бути без амброзії. Якщо є конкретне завдання, то його можна тепер вимагати, щоб виконували. І от ми зараз ставимо питання перед тими людьми, які керують цими територіями, що хлопці, треба щось робити, є завдання, маєте його виконати. Якщо ви не в змозі його виконати, значить ви не можете виконувати свою роботу, ви повинні піти з цього місця. Минулоріч комунальне підприємство «Зеленбуд» анонсувало новий фітоцинотичний метод боротьби з амброзією, котрий передбачає заміну ґрунту. Він мав доповнити механічний та хімічний способи. Таким чином комунальники обіцяли знищити алергенні бур'яни до 2025 року. Чого їм вдалося досягти за перший рік, поки невідомо. Щороку в алергоцентр звертаються близько 1500 запоріжців, котрі страждають від алергії на амброзію. Дієвим засобом проти неї залишаються поради лікаря та дієта. Острів Хортиця. Новий фотоальбом презентував відомий запорізький фотохудожник Сергій Лавров. Основа видання – мальовничі пейзажі. Сторінки альбому прикрашають світлини берега Старого Дніпра, острова Байди та балки Генералки. Загалом свої роботи при лінії козацтва автор присвячує понад 10 років. На рахунку – два фотоальбоми. Наступний фотохудожник планує презентувати вже 2018-го. Він буде називатися «Краса Запорізького краю» і складатиметься з двох частин – ілюстративної та текстової. И собираю материал для издания широкомасштабного большой книги, где все аспекты будут освещены про Хортицу. Будут писать тексты историки, писатели. Ну а я предоставлю свое фото. В 2009 году уже выходил первый мой альбом «Вековечно Хортица». 200 страниц там. Около 3000 экземпляров тираж, он весь разошелся. Как бы очень большой интерес к Хортице, поэтому я продолжу эту работу. Хай навколишня краса надихає на нові звершення і вас. А ми побачимося о 10-й вечора, не пропустіть.